Мої вітання, любі дев'ятикласники! Дякую, що знову завітали на мій канал, щоб дізнатись більше і покращити знання з хімії. Дякую за підтримку, коментарі, вподобайки та невподобайки. Разом ми сприяємо просуванню україномовного контенту на теренах Ютубу. Сьогодні пропоную вам розібрати тему «Окисновідновні реакції». Давайте з вами для початку з'ясуємо, у чому відмінність між реакціями заміщення та обміну. Складемо рівняння реакцій між купрум-2-сульфатом та натрій-гідроксидом, між купрум-2-сульфатом і залізом та між алюмінієм і хлоридною кислотою у молекулярному, повному та скороченому іонних виглядах. Як бачимо, у другій і третій реакціях змінюються ступені окиснення. У реакції 2 атоми феруму втрачають електрони і перетворюються на іони з зарядом плюс 2, тобто окиснюються. А іони купрум 2 плюс забирають електрони і відновлюються до атомів купруму. Тобто атоми феруму є відновниками, бо вони відновлюють іони купруму, а самі окиснюються. Отже, окиснення – це процес віддачі електронів, а елемент, який віддає електрони, є відновником. На противагу, відновлення – це процес прийняття електронів. Елемент, що приймає електрони, є окисником. У реакції між алюмінієм і хлоридною кислотою – атоми алюмінію віддають електрони і окиснюються у іони алюмінію. А іони гідрогену забирають електрони і відновлюються до атомів гідрогену, з яких утворюються молекули водню. Отже, іони гідрогену є окисниками. Вони окиснюють атоми алюмінію, а самі відновлюються. А атоми алюмінію відновлюють іони гідрогену, а самі окиснюються. Отже, як бачимо, реакції заміщення, на відміну від реакцій обміну, протікають зі зміною ступенів окиснення елементів. Реакції, в яких відбувається зміна ступенів окиснення атомів хімічних елементів, називають окисновідновними реакціями або скорочено ОВР. Варто запам'ятати, що під час протікання ОВР ступінь окиснення відновника підвищується, а ступінь окиснення окисника понижується. При складанні рівнянь ОВР варто враховувати, що число електронів, які віддав відновник, дорівнює числу електронів, які приєднав окисник. Адже електрони в реакціях нікуди не зникають і не з'являються. Розглянемо найважливіші окисники та відновники. До окисників належать прості і складні речовини, які містять елементи, що мають характерну здатність приєднувати електрони, понижуючи ступінь окиснення. Чим більше електронегативним є елемент, тим сильніше його окиснювальні властивості, тим легше йому приєднати електрони. Такі властивості виявляють флуор, озон, кисень. Найважливіші окисники серед складних речовин – це калій-перманганат, калій-дихромат, плюмбум-4-оксид, нітратна кислота, концентрована сульфатна кислота, іони металів. Неметали при взаємодії з металами завжди є окисниками. Здатність атома перетворюватись на позитивно заряджений іон – визначає величина енергії іонізації. Чим менше енергія іонізації, тим легше атому віддати електрон, тим сильніші його відновні властивості. Найсильніші відновні властивості проявляють лужні та лужноземельні метали, а також алюміній. Серед неметалів – це вугілля, водень, сірка. Приклади складних сполук відновників – це сполуки гідрогену з неметалами
такі як сірководень, гідроген-йодид, гідроген-бромід, амоніак, а також карбон-2-оксид. Речовини, що містять елементи з проміжними ступенями окиснення, а це, наприклад, манган-4-оксид, нітритна кислота, гідроген-пероксид, сульфур-4-оксид тощо, можуть понижувати або підвищувати ступінь окиснення і тому в залежності від умов можуть виявляти властивості окисників або відновників. Ось подивіться на ці реакції. Як бачите, у перших двох ступінь окиснення сульфуру зростає впродовж реакції від плюс 4 до плюс 6, тому вони тут є відновниками. На противагу, у третій реакції ступінь окиснення сульфуру понижується до 0, і тут він є окисником. Давайте розглянемо, як складати рівняння ОВР на прикладі взаємодії хлоридної кислоти з каліпермангнатом. Спочатку запишемо рівняння в молекулярній формі, зазначимо продукти реакції. Далі ставимо ступені окиснення над знаками елементів і визначаємо, у яких вона змінюється. Як бачимо, у даній реакції ступінь окиснення хлору та мангану змінюється. Третє. Виписуємо хімічні символи елементів, атоми або йони яких змінюють ступінь окиснення. У нас йон хлору мав заряд мінус, в результаті реакції ми бачимо хлор 2 з зарядом 0. На початку манган був плюс 7, а в кінці реакції його заряд став плюс 2. Зазначу, що від одного йона до двох атомів електрони не переходять, тому вирівнюємо кількість йонів хлору і перед хлор мінус ставимо коефіцієнт 2, щоб кількість атомів хлору в правій і лівій частинах рівняння у нас була однаковою. Далі четверте. Визначимо, скільки електронів віддають або приєднують відповідні атоми чи йони. Отже, як бачимо, два йони хлору віддали два електрони і перетворились на два атоми хлору, що об'єднались у молекулярний хлор. Манган із зарядом плюс 7 забирає 5 електронів і стає манган з зарядом плюс 2. Далі знаходимо найменше спільне кратне між числами відданих і приєднаних електронів. Найменше спільне кратне між числами 2 і 5, тобто число, яке націло ділиться і на 2, і на 5, це 10. Далі число 10 ділимо на кількість відданих і приєднаних електронів. Тобто 10 ділимо на 2, отримуємо 5, і 10 ділимо на 5, отримуємо 2. 5 і 2 – це коефіцієнти нашого рівняння, які ми виставляємо у правій частині рівняння. Таким чином, перед хлор-2 ми ставимо коефіцієнт 5 і перед манган-хлор-2 ставимо коефіцієнт 2. Тепер доставимо коефіцієнти у ліву частину рівняння. Ми поставили 2 перед манган-хлор-2, тому два атоми мангану у нас повинно бути зліва, і перед калій-манган-О4 ставимо коефіцієнт 2. Далі у нас також стало два атоми калію зліва, тому справа перед калій-хлор ставимо коефіцієнт 2. Далі порахуємо загальну кількість атомів хлору у правій частині. 2 хлор додати, 2 помножити на 2 – 4, і додати 5 помножити на 2 – 10. Разом 16 атомів хлору у правій частині рівняння. Тому зліва перед H-хлор ставимо коефіцієнт 16. І ми отримуємо 16 атомів гідрогену. Тому в правій частині перед формулою води ставимо коефіцієнт 8. Завжди перевірку проводимо за кількістю атомів оксигену. Як бачимо, їх у нас у правій і лівій частині по 8. Тепер спробуйте пройти всі перелічені кроки і скласти рівняння наступної реакції ОВР. Купрум С плюс HNO3 утворюється купрум NO3 двічі, С
НО і H2O. Виставляємо ступені окиснення над елементами і бачимо, що сульфур мав ступінь окиснення мінус 2, став 0. Нітроген був плюс 5, став плюс 2. Далі ми пишемо кількість відданих і приєднаних електронів. Сульфур був мінус 2, віддав 2 електрони і став сульфур 0. Нітроген забрав 3 електрони. Найменший спільний кратний між числами 2 і 3 – це 6. Далі 6 ділимо на 2 – отримуємо 3. І 6 ділимо на 3 – дорівнює 2. Пам'ятаємо, що процес віддачі електронів називається окиснення, а сам сульфур є відновником. Нітроген відновлюється, але сам є окисником. Таким чином, коефіцієнти нашого рівняння такі. В правій частині перед S ставимо коефіцієнт 3, перед NO – коефіцієнт 2. Оскільки в правій частині стало 3 атоми сульфуру, тому перед купром S теж коефіцієнт 3 в лівій частині. Кількість атомів купруму також стала втричі більшою, тому в правій частині перед купром NO3 двічі коефіцієнт 3. І далі уважно полічимо кількість атомів нітрогену. Купром NO3 двічі. Врахуємо коефіцієнт 3. Таким чином сумарно кількість атомів нітрогену 6. Перед формулою NO коефіцієнт 2, тому разом 8 атомів нітрогену справа. Отже, перед формулою HNO3 ставимо коефіцієнт 8. У нас виходить, що в лівій частині 8 атомів гідрогену. Отже, справа перед формулою води ставимо коефіцієнт 4. Перевірка за оксигеном. В лівій частині рівняння 8 помножити на 3 – 24 атоми оксигену. Справа 3 помножити на 3 – 9 і помножити на 2 – 18. Далі у формулі NO враховуємо двійку. 18 плюс 2 – 20. Перед формулою води коефіцієнт 4, тобто ще плюс 4. Разом в правій частині 24 атоми оксигену. Отже, коефіцієнти виставлені правильно. Тепер ще одне рівняння складіть самі і зробіть перевірку, чи правильно ви все записали. Процеси окиснення відновлення мають велике значення, адже горіння, гниття, дихання, обмін речовин, засвоєння вуглекислого газу рослинами, інші біологічні процеси – все це окисно-відновні реакції. Також вони лежать в основі багатьох технологічних процесів – отримання металів та неметалів з їхніх сполук, отримання амоніаку, сульфатної та нітратної кислот, виробництво ліків, добрив, будматеріалів тощо. Сподіваюсь, вам сьогодні було все зрозуміло, те, що я намагалась донести до вас. Якщо так, то поставте вподобайку цьому відео. Пишіть коментарі, ставте запитання, підпишіться на мій канал, щоб не пропустити більше цікавих відео. Дякую вам за перегляд і до нових цікавих відеоуроків.